Буде автономна котельня, буде тепло в залі. Чому ми так активно його почали використовувати? Ми не хочемо збивати цей ритм використання великий зал, тому що завжди всі звикли до холодного залу текстильника. Тобто я хочу цей ритм не збивати, я хочу пустити тепло, і тоді, коли ми зробимо так, що всі умови будуть відповідати нормальним санітарно-епідемічним нормам використання залу, зразу почнемо наводити порядок в самому залі зі стільцями, з покриттям.